Вітаю! З вами рубрика «Кіноленд» та я, її автор, Олександр Бойцун. Запрошую вас у захоплюючий світ кінематографу. Тут ви дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, які минулі кінороботи обов'язково варто поглянути. Ще у випуску наприкінці березня я вам розповідав, що у кінопрокат вийшов біографічний фільм про неймовірну історію британця Дейва Фішвіка, який втілив свою мрію і став мільйонером. Тож у цьому випуску вже для домашнього кіносеансу я зібрав для вас фільми, що теж зняті на основі реальних історій людей, які також зуміли чесно заробити великі гроші. Одна з найкращих ролей Бреда Піта в спортивній біографічній драмі 2011 року «Людина, яка змінила все». Фільм, що заснований на реальних подіях, розповідає про життя і боротьбу генерального менеджера спортивної команди «Окленд Атлетікс» Білі Біна. Команда Біна переживає скрутні часи, програш за програшем. Але майже випадково він знайомиться з економістом Пітером Брендом, який, користуючись новаторською схемою, визначає корисність гравців. Тож, довірившись йому, Білі Бін набирає в команду нових людей, які здатні стати супергравцями. Дії Біна викликають недовіру з боку інших управлінців команди, адже його рішення достатньо ризикове. Через флешбеки глядачі бачать історію самого Біллі, який в певний час теж не знав, як йому вчинити, йти грати в команду чи навчатися. В цій грі ставки зростають кожної хвилини. У світі, певно, немає людей, які б не знали, хто такий Стів Джобс. Його постать стала для багатьох взірцевою у сфері бізнесу та побудови потужного бренду, від якого фанатіють мільйони людей. Тож не дивно, що про таких феноменів знімають кіно. Про IT-генія сучасності знято багато різних стрічок, але я раджу подивитися саме цю 2015 року з Майклом Фасбендером в головній ролі. Ця картина доволі нестандартна і більше не про те, як саме Джобс захопив світ, а про його вміння нетривіально мислити та втілювати свої мрії. Особливу увагу у фільмі приділено тому, як головний герой приймає рішення, показуючи, як те, що добре для лідера, не завжди підійде командним гравцям. Приятель Джобса і співзасновник Apple Стів Возняк зізнається, що цей фільм найбільш правдивий з усіх, що існують про його компаньйона-генія. Дві найважливіші події у 20-му столітті. Перемога у Другій світовій і це. Леді та джентльмени. Стів Джобс. Наступний байопік 2016 року з Дженніфер Лоуренс у головній ролі про неймовірну історію Джой Мангано. Це американська винахідниця та підприємець, яка створила самовіджимаючу диво-швабру. У фільмі можна простежити шлях героїні від звичайної матері-одиначки до мільйонерки. Проста жінка, яка працює на декількох роботах, щоб прогодувати своїх дітей, батьків та колишнього чоловіка, вигадує чудо-швабру, і її життя перезавантажується. Мангано трансформується з виконавця на замовника, а її продукт розлітається по світу, немов гарячі пиріжки. Тепер цілеспрямованій жінці вже доводиться мислити як акулі бізнесу, що має мільйони. Слухай уважно. Не говори від мого імені про мій бізнес ніколи. Joy.
Найголовніше у житті – це правильно ставити цілі та впевнено йти до них, не звертаючи з обраного шляху. Головна ціль усіх українців – це перемога. І ми до неї обов'язково дійдемо. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!